Нардо Касерес та Діно Гарсія. Латинський коханець. Що ж, Рафаелю, цього разу ти втік. Але скоро ти благатимеш мене зіграти Асусену. Боже мій, ти лише поглянь, яка красуня. Дай погляну. Дебора Валей-Валупо – нова зірка латинського коханця. Що? Барбара Монтгруд, головний продюсер міжнародного каналу, відкрила нову зірку Дебору Валей-Валупо, яка буде грати у новому серіалі. А хіба це вирішує не Рафаель? Знаєш, Альдо, щось тут не так. Привіт, Альдо. Хто така ця Лоліта, яку ви з Тоні проштовхуєте на мою роль? Ти хотіла сказати на мою роль. Я розмовляю не з тобою. Альдо, у чому річ? Не турбуйтеся, Лоліта не гратиме Сусену. Її буде грати Дебора, нова зірка нашого серіалу. А хто така Дебора? Дай сюди. Що? Що? Ні, не можна вірити газетним пліткам. Рафаель має усе пояснити. Нехай він мені тільки попадеться. Він віддав мою роль якомусь дівчиську? Усім доброго ранку. Може, поясниш, що це таке? Так, поясни нам. Не можу. І ще більше про це ані слова. Я повторювати не буду. Усім ясно? Альдо, де Сільвана? У твоєму кабінеті. Що це з ним? Розкажи мені усе, нічого не оминай. Усе виявилося легше, ніж я думала. Спочатку Рафаель був дуже злий за ту статтю, що написала Барбара. Але після одного ляпаса заспокоївся. Що? Він дав тобі ляпаса? Та ні, я йому. І він дозволив? А хто його питав? Він на нього заслужив. Мамо, Рафаель сам не знає, чого хоче, і чому він не розуміє, що лише я здатна зіграти Асусену. То він дав тобі роль? Майже. Ще трохи, і я досягну мети. Між вами щось було? Ні, він просто втік. Здається, він злякався. Так, ніби диявола побачив. Але я впевнена, мамо, Рафаелю я подобаюсь. Дуже подобаюсь. Дуже-дуже. Отже, ще не все втрачено. Ще один крок, і роль буде твоєю. Доля серіалу залежить від неї. Напевно, думала, що я їй буду дякувати. Але тепер у нас є актриса на ролі Асусени. Хіба це погано? Ти нічого не розумієш. Вирішувати, хто гратиме Асусену, буду я. Ще краще. Але це ще не все. Потім прийшла Дебора у міні-спідниці з милою усмішкою і поведінкою фатальної жінки. Красива дівчинка, нічого не можу сказати. Так і красива. А навіщо вона прийшла? Її викликала Барбара, щоб переконати мене, дякувати Богу, я зробив єдиний у своєму житті чесний вчинок. Утік. Так, я втік. Якби я лишився ще хоч на хвилину, то потрапив би у тенета до цієї жінки. Скажи, як я можу бути вірним Вівіані, якщо усі жінки довкола хочуть мене зґвалтувати? Головне, що ти не накоїв дурниць. До речі, пам'ятаєш, я говорила тобі про Лоліту? Так. Вона прийшла на проби. Чудово. Якщо буду потрібна, я у себе в кабінеті. Сільвано, завжди у мене є ще одне прохання. Заміни мене на зйомках, у мене зустріч із Самуелем. Із задоволенням. Усе пройшло просто чудово. Бачила б ти Самуеля, як він лютував, а Рафаель розізлився ще більше. Бідолашні.
Ти, напевно, добре розважилась. Не такі вони вже й бідолашні. Чоловікам нічого співчувати. Твоя правда. Я рада, що все вийшло так, як ти хотіла. Ще не все. Мені ще треба постаратись, щоб Рафаель прийняв Дебору. Сподіваюся, ти знаєш, за чим я прийшла. Напевно, щоб розплатитися зі мною за мою послугу, як я обіцяла. Ти мені дуже допомогла і заслуговуєш на винагороду. Справді, коли? Ти куди? І це ще все? Дівчинко, не треба так зі мною, ми ж домовлялись. Мені цього недостатньо. Згодна? Але зараз достатньо. Зараз? Отже, ти прийшла попросити ще про щось. Я хочу, щоб ти написала статтю про особисте життя Дебори. Тоді я зможу переконати Самуеля, що це підніме наш рейтинг. Непогана стратегія, але в особистому житті Дебори немає нічого цікавого. Як же вона зможе зацікавити читача? Отже, треба щось вигадати. Постарайся. Гаразд. Але не забувай. Ти моя боржниця. Не переживай. Я тебе не розчарую. Добре. Фіорелло, роздай акторам сценарій. Сильвано, можна спитати? Рафаель не прийде? Ні, він на нараді з керівництвом каналу. Я буду його підміняти. Ти хотів його про щось спитати? Так, хто така ця Дебора? Та, що гратиме Асусену. Вона ніхто. Просто газетний трюк, щоб нам нагидити. Послухай. І ти, і Валерія вже отримали свої ролі у серіалі. Чому ви досі сваритеся за роль Асусени? Тому що й досі нічого не вирішено остаточно. І завжди лишається надія. На все досить розмов. У кого є питання по цьому епізоду? Ні, ніяких питань. Добре. Камера? Завжди готова. Тоді почнімо. Привіт, любий. Ти готова до заняття? Звичайно. Пам'ятаєш, що ми робили минулого разу? Пам'ятаю. Тоді почнемо. Один, два, три. І усе? Якщо хочеш, можемо танцювати далі. Що сталося? У мене судома. Дай гляну. Де болить? Тут? Ось тут. Що сталося? Здається, у мене теж судома. Нічого. Зараз минеться.
Танцюємо тепер ось так. Сеньоре Роман, як ваші справи? Погано, Клодія. Я цілий день намагався до вас додзвонитись. У вас відключили телефон? Так, сеньор. Розумієте, цей місяць для нас дуже невдалий. Не збиралося стільки боргів. Просто жах. До речі, а ви ж мені винні. Ви що, думаєте, що я мільйонер? Чи, може, належу до благодійної організації? Ні, сеньоре, ну що ви? Сеньоре Роман. Річ у тім, що ми з тітонькою вважаємо вас дуже чуйною людиною. От ми й подумали, що ви погодитесь відкласти виплату орендної плати ще на місяць. Ну, будь ласка. Будь ласка. На місяць? Лише на один місяць. Не більше. Тоді ми виплатимо вам борг за 2 місяці з 3. Ви просите про неможливе. Адже, крім усього, у мене з'явився клієнт, що згоден платити за цей дім у половину більше, ніж ви. Ні. Ви не можете цього зробити. У контракті зазначено, що ви не можете збільшувати орендну платню або передавати будинок іншому клієнтові. Ну, в принципі, я і не збирався цього робити. Але якщо мені доведеться чекати ще місяць, то що ви запропонуєте мені у якості компенсації? Звичайно, сеньоре. Я зрозуміла. Тітонька зараз на зустрічі із своєю кузиною Росіо. І та позичить їй грошей. Велику суму. Щойно ми отримаємо гроші, ми одразу ж виплатимо вам борг. Оце й буде компенсація. Я мав на увазі дещо інше. Сеньоре, що ви робите? Відпустіть! Відпустіть негайно! Чорт! Ти мене обпекла! Ні, це не я. Ви самі обпеклись. Це нещасний випадок. Принести вам що-небудь? Ні, не підходь. Ти обдурила мене. Але не думай, що це вам так просто минеться. Не думай! Не думай! Самуелю, як ти міг? Я тобі довіряв, а ти мене зрадив. Рафаелю, все зовсім не так, як ти думаєш. Барбара зловжила моєю довірою і передала інформацію у пресу. Присягаюся. Я сам про все дізнався з ранкових газет. Тобто ти нічого не знав про плани Барбари? Я знав лише те, що вона збиралася попросити тебе записати цю Дебору на проби. Звідки мені було знати, що вона передасть це у пресу? Сподіваюсь, ти нагадаєш їй, що вона не має права втручатися у мою роботу. Про це не турбуйся. Але вона дуже наполягає, щоб басусену грала Дебора. Вона нічого не зрозуміла. Гаразд, я сам їй скажу. Послухай, Рафаелю, зроби мені послугу. І собі теж. Запиши Дебору на проби. Так, ми усі побачимо, що вона просто красива дівчинка. Але не актриса. Думаєш, це єдиний вихід? Думаю, так ми зможемо здихатися цієї божевільної трійці. Барбари, Дебори та її мамці. Тоді я призначу Деборі час для проб. Що швидше, то краще. Але ось що, Самуелю, нічого не кажи Деборі. Я не хочу, щоб вона мені заважала. І ще одне. Коли ви з Деборою лишилися самі, між вами щось було? Вона була абсолютно не проти, якщо ти мене розумієш.
Але я їй не дозволив. Вона наполягала, а я пішов, давши їй зрозуміти, що цим вона нічого не досягне. Тітонько, кузина Росі дала тобі грошей чи ні? Ні, не дала. Вона витратила усі свої гроші на навчання дітей. Окрім того, її чоловіка звільнили за скороченням штату. Тітонько, доведеться тебе засмутити. Знаєш, хто до нас сьогодні приходив? Сеньор Роман. Він вимагає, щоб ми заплатили за будинок. Я попросила відкласти проплату на місяць, але він проти. Боже. Тітонько, ми заборгували уже за 3 місяці. Він нас виселить. Боже, де ж взяти гроші? Може, попросимо аванс? Давай попросимо аванс. Та ні, я теж про це думала. Не можна. Ми ж витратимо ці гроші на виплату боргу, а що будемо робити в кінці місяця? Знову позичати? Нічого, Клодія. Бог милостивий, поговори з Рафаелем, попроси його видати нам аванс. Тітонько, чому я? Рафаель мене терпіти не може, він мерзотник. Ні, я ні про що його не проситиму. Гаразд? Нічого, я сама із ним поговорю. Тітонько, не дивися так на мене. Ну, гаразд. Я зроблю так, як ти захочеш. Постараюсь випросити в нього аванс. О, ти молодець. Лоліто, що сталося? Чому ти плачеш? Рафаель не хоче, щоб я грала Асусену. Ти провалила проби? Та ні, усе було добре. А він навіть привітав мене. Лоліто, мені дуже шкода. Я хотів би, щоб ти грала Асусену. Я теж. Знаєш, може, ще не все втрачено. Якщо ти не будеш грати Асусену, може, для тебе знайдеться другорядна роль. Давай запитаємо Сільвану. Сільвано? Що сталося? Ти плачеш? Рафаель не хоче, щоб я грала Асусену. Нічого страшного, Лоліто, у тебе будуть ще й інші ролі. Може, для неї знайдеться якась другорядна роль? Можливо. Я поговорю з Рафаелем і повідомлю вам. Дякую, Сільвано. Я знала, що ти хороша людина. Завжди, будь ласка, добре мені вже час іти. Дякую, Тоні, ти знову мені допоміг. Та ні, Лоліто, усе має бути справедливо. Просто мені дуже хочеться, щоб ти грала у серіалі. Ось і все. Ні, Тоні, не все. Я хочу показати тобі, як я вдячна. Ви могли б дати мені автограф? Сеньоро, а ви теж актриса? Я? Звичайно. Ви хочете, щоб я дала вам автограф? Автограф. Зараз, хвилинку. Дякую. Можна мені? Дякую. Рафаелю мені сказала, що ти хотів зі мною поговорити. Так, Тоні, зроби мені послугу. Я хочу, щоб ти зіграв з Деборою пробу. З Деборою? Це з тією, що гратиме Асусену? Так, з нею. Рафаелю, я виконавець головної ролі. Я відомий актор. Я не збираюся витрачати час на дівчисько, з якого все одно пуття не буде. Вибач. Тоні, це ж звичайна дружня послуга. Ми ж з тобою знайомі на перший рік, і я тобі теж завжди допомагав. Рафаелю, це зовсім інше, це робота. Добре. Якщо ти допоможеш людині, яка мені подобається, я ще подумаю. Здається, я знаю, про що ти. Сьогодні до мене підходила Сільвана і запитувала, чи можна дати Лоліті другорядну роль. Лоліта. Здається, згадав. То для неї знайдеться роль? Можливо. Ми можемо зробити з нею пробу на роль Лідії, знаєш? Ти допоможеш мені з Деборою, а я допоможу тобі з Лолітою.
Тільки скажи, що я маю робити, і я все зроблю. Давай до справи. Добре. Сонечко, тільки не хвилюйся. Це просто формальність. Адже ця роль уже твоя, не хвилюйся. Мамо, я спокійна, це ти хвилюєшся. Заспокойся. У тебе руки холодні. Здається, я хвилююсь за двох, але я впевнена, Рафаель буде вражений. Просто впаде. Деборо, ти готова? Як, Рафаелю, ти з нами навіть не привітаєшся? Привіт, я Тоні. Ви виконавець головної ролі, так? А це Жаклін, моя мама і агент. Сеньоро, дуже радий. Навзаєм. Якщо ми вже нарешті познайомились, почнімо. Тоні знає свій текст на пам'ять. Мені сказали, що ти така талановита, що можеш працювати без репетиції. Що ж? Але це несправедливо. Мамо, заспокойся. Так, Рафаелю, я покажу тобі, що я і справді хороша актриса. Я не спізнилась? Барбаро, а ти що тут робиш? Мені сказали, що її не буде. Перепрошую, я подумала, що ви хотіли, щоб вона була. О чому річ, Рафаелю? Чому ти проти? Я тебе лякаю? Не лякаєш, Барбаріто, а заважаєш працювати. Не лізь не в свою справу. Перепрошую, що перериваю таку ніжну розмову, але я людина зайнята і не хочу дарма гаяти свій час. То ми почнемо чи ні? Тоні, замовкни. Замовкни. Хоч десь ви дійшли згоди. То що, почнемо? Чудово. А ні, ти зайнята? Ні. У мене завжди знайдеться час і для роботи, і для пліток. Що тобі потрібно? А ні, ти говорила, що Рафаель хороша людина. Хоча я вважаю його негідником. То як, він і справді добрий? Чи добра він людина? А звідки раптом такий інтерес до нашого режисера? Може, стріла Амура? Що за дурниці? Звісно, що ні. Я хотіла знати, чи добрий він настільки, щоб зателефонувати керівництву каналу і попросити їх видати нам аванс. Але ж вам нещодавно платили. Ви все витратили? Ми заплатили за воду, світло, електрику і закупили продукти. У нас ще лишились борги. Розумієш? Коли ми отримали це замовлення, тітонька купила нову кухню, і на це пішли усі наші заощадження. Ми вже заборгували домовласнику. За 2 місяці. Це вже дуже погано, Люба. Знаю, ось чому я маю поговорити із Рафаелем. Думаєш, він нам допоможе? Звісно, допоможе. Але треба придумати, чим пом'якшити його серце. Ти що, здуріла? Думаєш, що я через гроші стрибну до нього в ліжко, як усі інші? Це вже ні, я краще буду жебрати. Ні за що. Клодія, припини, я мала на увазі зовсім інше. Он як. Я хотіла сказати, що варто йому запропонувати щось приємне. Ну, не знаю. Не знаю. Може... Принеси йому полуничний сік із ананасом. Йому має сподобатись. Полуничний сік з ананасом? Так, і від цього він точно розтане. Точно? Полуничний сік з ананасом. Це можна, але нічого більше. Можна тебе на хвилинку? Вибач, я дуже зайнятий. Мені ніколи з тобою потякати. Я бачу, ти сердишся. Ми маємо поговорити. Я не така, як ти думаєш. А що ж мені думати? Я вчора підійшов до тебе привітатися. Але тобі це не сподобалося? Ти не хочеш, щоб твої подруги бачили тебе з бідним учителем танців? Вони мені не подруги. Я з ними працюю і терпіти їх не можу. Я попросила тебе піти, щоб вони до тебе не чіплялись. Стоп, достатньо. Дякую, Тоні, можеш іти. Але ж я ще не закінчила. Мені цього вистачить. Сонечко, ти була просто чудова. Вітаю, Деборо, ти добре зіграла. От бачиш, Рафаелю, Дебора чудово підходить на роль Асусени. Деборо, Жаклін, залиште нас самих. Рафаелю, нащо ж тягнути? Скажіть їй, що вона отримує роль Асусени, вона грала причудово. Сеньоро, я не люблю повторювати двічі. Ідіть, я вас наздожену. Вибачте. Рафаелю, у чому річ? Чому ти завжди в такому жахливому гуморі? Невже так складно бути люб'язним?
Я поводжуся з людьми так, як вони заслуговують. Мене змусили зняти пробу з Деборою, щоб побачити те, що ми всі і так знаємо. У неї нема таланту. Усе, крапка. Що? Рафаелю, ти взагалі розумієш, що ти кажеш? Ти чомусь сердитий на Дебору і не хочеш, щоб вона грала Асусену. Ти не залишив їй жодної можливості. Вона жодного разу не помилилась. Це нерозумно. Ти надто капризний. У Дебори та ж проблема, що у Ренати та у Валерії. Вони просто красиві дівчата. Вони просто завчають свої репліки, але таланту в них немає. Знаєш що, Рафаелю? Ти не можеш гальмувати виробництво серіалу лише тому, що ти переслідуєш привида. Твоєї Асусени не існує. Вона існує, і я її знайду. Вибачте, пробачте, заради Бога я усе приберу. Що це за гидота? Полуничний фік з ананасом. А хто просив вас його приносити? Ніхто, я сама. Думала, вам сподобається. Знаєте, якщо я чогось захочу, то попрошу, і вже точно не вас. Я просто хотіла поговорити з вами про важливу справу. Мені нема чого вам сказати. І хто тільки наймав цей персонал? Ні, так більше не можна. Не можна тут тримати таких дуреб, як ти. Думаєш, у неї вийде? Думаєш, Рафаель виплатить нам аванс? Думаю, так. Рафаель дуже добра людина. Йому дуже важко. Ось у чому його проблема. Він завжди в поганому настрої. Але якщо Клодія йому усе пояснить, він вам допоможе. А ось і Клодія. Що з тобою? Клодія, що сталося? Нічим, тітонько, просто наш план провалився. Не розумію, що Рафаелю не сподобалось. Ти чудово грала і не зробила жодної помилки. Він повинен дати тобі цю роль. Мамо, не поспішай. Почекаємо Барбару і не будемо поспішати з висновками. А ось і вона. Ну що? Що він сказав Барбару? Заспокойтесь, нічого страшного. То я отримую цю роль чи ні? Отримаєш. Я обіцяю, але не сьогодні. Барбаро, я нічого не розумію. Чому не сьогодні? Тому що Рафаель вважає, що твоя донька не підходить на цю роль. Він ніяк не може знайти гідну актрису. Але так буває завжди, коли Рафаель шукає те, чого немає. Але що робити? Я не можу боротися із тим, чого немає. У цьому немає потреби. У мене є план, як його переконати. І після сьогоднішньої ночі роль буде твоя. Не сумнівайся, довірся мені. Ходімо. Здається, хтось намагається відкрити двері і не може. Ні, скоріше в когось напад астми. Може, виламаємо двері? Ні, краще зачекаємо і побачимо, що буде далі. А він що там робив? Бувайте, дівчатка, там усе гаразд. От шльондра. Шльондра? Ні, їй просто пощастило. Еліза, припини. Привіт, татку. Що сьогодні на роботі? Був важкий день, але, здається, ми вирішили всі проблеми. А що у тебе? А я хотіла з тобою поговорити. Про що, донько? Сподіваюсь, новини приємні? Знаю, у тебе скоро випускний, і ти хотіла сказати, що тобі подарувати. Не вгадав. Розмова про інше. Он як? Річ у тім, що я скоро закінчу університет. Так. І я подумала, що час підшукати роботу. Я хочу працювати з тобою на каналі. Ти просиш у мене роботу? Саме так. У жодному разі. Але, таточку, чому? Я ж лише прошу якусь роботу на каналі. Ну, скажи так. Скажи.
Дівчинко моя, на каналі працювати дуже важко. А ти така ж тендітна, як і твоя мати. Буде краще, якщо ти вирушиш у Європу, отримаєш ступінь магістра, а вже потім... Потім я знайду тобі роботу у престижному університеті. Знаєш, тату, я ніколи не думала, що ти у мене не віриш. Річ не у цьому. Але я подумаю. Добре, твоє прохання дуже несподіване. Ти теж, як слід, усе обміркуй, добре? Домовились. Скажи, а Рафаель теж знає, що ти хочеш працювати на каналі? Ще ні. Я збиралася сказати йому про це увечері. Думаю, він не заперечуватиме. Так, ми будемо частіше бачитись. Думаю, йому сподобається, та й тобі теж. Бувай, таточко. Бувай. Приїхали, донечко. Запам'ятай, 6701. Мамо, заспокойся, я не забуду. Деборо, це твій останній шанс. Якщо ти його провалиш, ти не отримаєш головну роль. Мама, але ж ми домовилися із Самуелем. Може, якщо ми пояснимо, чому Рафаель не хоче давати цю роль мені, то він якось його змусить. Сонечко моє, що з тобою? Чому ти злякалась? Деборо, дивися на мене, коли я з тобою розмовляю. Мамо, усе так заплуталось. Спочатку я мала спокусити одного чоловіка, тепер маю переспати ще з одним. Мені здається, це погано. Донечко, я знаю, це нелегко. І навіть несправедливо. Він не вартий тебе. Але з іншого боку... Усе ж не так і погано. Адже Рафаель дуже красивий чоловік. Так, він неогидний. Донечко, не думай ні про що і просто розслабся. Добре. Я так і зроблю. Удачі тобі. Можна увійти? Я зайнятий. І що? Ти мене виженеш? Усе залежить від того, навіщо ти прийшла. Взяти реванш? Я говорю не про роль. Врешті-решт знайдеться інша. Тоді про який реванш йдеться? Ти образив мою гордість. Ти єдиний, хто мені відмовив. Я від цього просто божеволію. І якщо ти не будеш зараз зі мною кохатись, я буду переслідувати тебе всюди. І не заспокоюсь, доки ти мене не візьмеш. Тобі зрозуміло? То як? Так, я все зрозумів. Тоді вирішуй сам. Або ти будеш зі мною кохатись, або... Я тебе переслідуватиму. Thank you.
Сподіваюсь, у них там усе гаразд. Сподіваюсь, Рафаель не такий дурний, щоб відмовити моїй Деборі. Вона там уже доволі довго. А це ще хто? Зараз поглянемо. Боже, та це ж Вівіана, донька Самуеля і наречена Рафаеля. Боже мій, та де ж він? Який же у Рафаеля телефон? Барбара має знати. Барбаро, дай мені телефон Рафаеля. Я потім усе поясню. Так, я почекаю. Почекаю.